Куяльницький лиман після наповнення його морською водою змінився. Поява та загибель у воді Артемія Саліна – пісок, бруд та неприємний запах. І це лише з деяких ознак, не характерних для лиману, які фіксують самі одесити. Ну, ви ж бачите, що пена плаває, запах є, лиман загніває, ніяких дій немає. Тож добре це чи погано, наприклад, поява на початку літа у воді куяльника Артемія Саліна – однозначної відповіді немає. Вишка життя була. Всі бачили її, так? Біоциноз там не сформував. От якщо починає гніть білки, а це Артемія Саліна, да? То ясно, що буде запах, такий же запах, як із яйця сухого, то є сероводород. Виглядає так, що усі усвідомлюють, реанімація куяльника чорноморською водою виявилась не просто ризикованою операцією. Це має певні наслідки. Наслідки, які коментують обережно. У середовищі ініціаторів проекту панує розгубленість. Зараз буде зроблена велика, серйозна наукова робота, яка нам має показати той результат, то состояние лиманок. Соціальну напруженість зняла побізнаність. Якби були дані моніторингу стану куяльницького лиману після наповнення його морською водою, і суспільство б знало про наслідки. Але ніякого обіцяного департаментом екології моніторингу не проводиться. Що вони зробили? Отобрали одну пробу в районі Аркадії і сказали, все хорошо, це моніторинг. Дослідження стану лиману, його грязі та рапи було обов'язковим етапом в обласній загальній програмі. На реалізацію цього пункту були виділені кошти у розмірі 1,5 мільйона гривень. Почему не был проведен тендер на эти 1,5 миллиона? Это один вопрос. А второй вопрос, почему выписаны правила тендера таким образом, чтобы их никто не прошел? И мониторинг куяльницкого лимана постоянно ведется. И не надо рассказывать сказки. Был объявлен тендер, который в ближайшее время будет раскрыт, и будет, мы получим победителя, который будет заниматься мониторингом. Чиновники запевняють, проби води відбирались. Ними засвідчено, що рівень води у лимані піднявся. Натомість солоність впала. Але чи саме морська вода, а не, скажімо, опади сприяли підйому води в лимані, напевно, не знають. Та й проби в останній раз брались під час наповнення куяльнику, а не після. Хоча моніторинг мав би бути регулярним. Ми відібрали рапу куяльницького лиману якраз навпроти курорту куяльник. І от было отмечено в январе-феврале, как постепенно увеличивалось, то есть происходило смешение рапы с морской водой, увеличивалась минерализация. Шокова терапия без точного диагнозу та с невідомими результатами. Що із рапою та чи змінились властивості лікувальної грязі, стане відомо з часом. Поки є лише припущення. Лили 9 мільйонів кубов морської води, то вместе з цим ми туди влили 8 тисяч тонн солі. Я так думаю, что 1500 туда влили биогенных веществ. О сероводороде это попозже. Это будет гипс, это будет попозже. Ще до старту проекту ініціатори запевняли, раніше лиман вже двічі поєднували з морем. Щоправда, даних про результати такого поєднання мало відомі. І з того часу екосистема Чорного моря змінилась. Тож порівнювати тоді і зараз дуже ризиковано. Осуществив моніторинг даних почти за більше, ніж 50 років, ми, звісно, відмітили ухудшення деяких показателів. Із них найголовніше – це содержання сероводорода і содержання сульфат-редуцируючих бактерій. Серед 11 пунктів загальної програми з так званого рятування куяльницького лиману виконано лише один – будівництво гідротехнічної споруди. Строїтельство гідротехнічного сооруження і по соєднанню Куяльницького лимана стоїло 24 мільйони 890 тисяч гривень. І це без урахування розробки проєктної документації на будівництво, а вірніше сказати, модернізацію труби «Чорне море-лиман». Це схема проходження труби компанії «Вест», яка й будувала гідротехнічну споруду. Дивимось. Труба виходить з моря, дедалі йде до гіпермаркету «Метро» під землею. Там воно включається у ділянку вже існуючої труби. Далі під залізничними шляхами провід пролягає у бік лиману. Будівельники роблять вставку новою трубою і ведуть її далі. Нарешті, проходячи під землею під об'їзною дорогою, гідротехнічна споруда виходить до лиману. Через ці незамисловаті лотки вода з моря потрапляла у куяльник.
І саме вони забивались пластиковим сміттям узимку, що перешкоджало процесу. Чому саме в Одесі труби і їх прокладання виявляються чи не найдорожчими проектами? Не поспішають у департаменті екології із реалізацією другого етапу. Мова про розчищення річки Великий Куяльник, що свого часу природньо живила лиман прісною водою. У черед і сміття давно заблокували приток води у лиман. Але є ще й штучні кар'єри з незаконного видобутку піску, які також блокують потрапляння води у лиман. Кожного року журналісти фіксують ці факти, і кожен новий губернатор обіцяє розібратись із ситуацією із залучанням прокуратури та правоохоронних органів. Проблема незаконних кар'єрів поблизу Куяльницького лиману ніби естафетна паличка, що передається від однієї влади до іншої. Проблема, яка вже нібито вирішується у даний час, додає чиновник Амбали, але по факту не рушить з місця і ніяк не вирішується. Роками браконьєри лише розширюють масштаби територій, на яких незаконно ведуть видобуток. Про що на сполох б'ють сьогодні екологи? За словами Івана Русєва, схили лиману – унікальний ландшафт, який категорично не можна змінювати. А втручання людини незворотно змінює екосистему Куяльника. То есть и областная власть тоже, с одной стороны, якобы декларирует необходимость сохранения этого ресурса, с другой стороны, она просто ничего не делает для этого, а может быть даже и саботирует. Та поки екологи та журналісти воюють із браконьєрами, департамент екології ніяк не може провести тендер на визначення підрядника, який проводитиме роботи з розчищення русла річки Великий Куяльник. В этом году объявили тендер и на разработку ТЕО в дальнейшем, чтобы разработать рабочий проект по расчистке русла реки Большой Куяльник. Ну, вы знаете, что этот тендер не состоялся, так как ни одна организация не захотела выполнять этого. Ще минулого року мова йшла про те, що річку розчищатимуть одночасно з прокладанням труби Лиман-Море, щоб майже одномоментно наповнювати Куяльник і морською, і прісною водою. Це мало б мінімізувати ризики з падінням рівня солоності лиману. Було багато варіантів – заповнити Куяльник прісною водою, заповнити морською водою. Іншої думки вчені геологи. Вони кажуть, що лиман взагалі не треба наповнювати ні морською, ані прісною водою. Говорили, що уровень не піднімається. Пожалуйста, просто возьмите данные об уровне в этом году и в прошлом году и покажите мне вот эти 10 сантиметров. А все почалось зі спостереження вчених, коли в спекотні роки з мінімальними опадами рівень води у Куяльнику піднімався, а в інші, навпаки, багаті на дощі роки, лиман обмелів. Про що свідчить ось цей графік? Более чем столетний ряд наблюдений показує, що дожди випадають, уровень не піднімається. Вчені дійшли висновку, що обмеління та підвищення рівня води у Куяльнику – процес циклічний, тому наповнювати його водою немає сенсу. Величезне за площею дзеркало лиману сприяє тому, що процес випаровування води з поверхні у багато разів перевищує обсяги потрапляння у нього морської води. Уровень лимана ніяким образом не зв'язаний з випадаючими осадками і з стоком рік, які впадають. Це люди узнали в 1895 році. І нічого в цьому не змінилось спустя там 100 з лишнім літ. Від цього через 4 місяці після наповнення Куяльнику дно лиману знову оголилося. Випала сіль, і у нашому регіоні процвітає своя соляна пустеля. Тобто то, що уровень не то ми воду закачали, уровень не піднявся, об этом всі мовчать. З огляду на це постає питання, чи буде подовжено експерименти з трубою, чи запустять по ній нові кубометри чорноморської води узимку. Адже цей проект, за планом ініціаторів, має тривати декілька років. Чи можна вже зараз, напевно, сказати, що труба не допомогла? Запустимо ще раз, буде ще те ж саме. 4 роки ми будемо заливати, літ 15 будемо хлібати це все. Наразі ведеться роботи з визначенням статусу Куяльника. Але увесь процес тормозить бюрократична тяганина. Були виділені гроші на картографічні матеріали, щоб оперативно створити красиву картину і зрозумілу картину для всіх місцевих совєтів, як буде виглядати цей парк. Гроші ніхто не виділив. Так же, як і на моніторинг, гроші виділені були, але тендер не пройдений і гроші підвисли в повітрі. Новий статус, коли він буде законодавчо закріплений, багато що дасть цінному ресурсу. Такі парки в світі існують, їх около 60 тисяч на планеті. І вони являються дуже престижними об'єктами. Дуже комфортно жити місцевим жителям возле і внутрі цих національних парків. І там формуються команди, які, з однієї сторони, охороняють ресурси, а з іншої сторони, создаются возможность развития местного бизнеса в виде рекреационных возможностей. Здесь эта модель, ну, она лежит на поверхности. Гірше мати статус і привілеї від нього і при цьому втратити ресурс.
Навіть якщо розбудувати надсучасну інфраструктуру на місці напівзруйнованого санаторію, але при цьому будуть втрачені цінні грязі лиману, то ніяка іміджева кампанія не залучить сюди туристів. Куяльницький національний природний парк – це найбільш виграшний проєкт вот нашого регіону, оскільки рядом знаходиться такий магніт, як Одеса. Унікальний культурний історичний центр, унікальне побережжя Чорного моря і тут ще Куяльник. Це такий конгломерат будущего. І все ж екологи налаштовані оптимістично і кажуть, зміни відбудуться. Але якщо суспільство саме змінить ставлення до власних ресурсів і навчиться ними управляти.